Вибачаюсь, я ще продовжу. Я змушений відповісти на геть забув. Я змушений відповісти на ті питання, хоч вони тут не звучали, але вони активно звучали в публічній площині. Я повинен дати відповідь. Це про мій взаємозв'язок з Кирилом Стрімоусом. Це про ті обвинувачення, що я виходив, приєднувався до телеграму, мій телефон виходив, світився в телеграмі десь в квітні місяці, там на самому початку, типу те саме. І про те, що я співпрацював з Кирилом Стрімоусом, все це було організовано, продумано, він був моїм там куратором, кришею і тому подібне. І ще також з Валерієм Кулішовим. От, що типу я з ним в одній команді. Я скажу так. Да, я з Кирилом Стрімоусом перетинався на різних акціях, на різних заходах, починаючи з 2012 року, тому що він активний блогер і займав активну позицію в житті Херсонської громади, скажімо так. Да, у нього були свої проросійські погляди, точніше спочатку прорадянські вони були. Ну, дружби між нами ніколи не було. Да, ми взаємодіяли в тих чи інших акціях, якби протестних, які він, в яких я приймав участь як журналіст, або як я юрист, як правозахисник, як громадський діяч, він часто ці акції висвітлював. Прикладом цього є транспортний бунт 2018 року, його висвітлювали всі, і центральні канали, і всі інтернет-видання, і в тому числі Кирил Стрімоусов. Тоді громада піднялася була на протест щодо дій міської влади, і активно це висвічував Кирил Стрімоусов, да, це було. Активно Кирил Стрімоусов висвічував інші там якісь події, в тому числі останню справу, коли обікрали вкладників кредитної спілки громади. Ну, дружби у мене не було, співпраці з ним такої не було. З початку війни ми з ним не спілкувалися, не бачилися. І найцікавіше, я розкажу, як мене представники Нацкорпуса повивали брудом, присвятили мені особливий ефір. Я не був у нього на святкуванні у дня народження його 45-річчя, де були присутні представники Національного корпусу, в тому числі, де був Микита Тютюник, присутній на його дні народження, було чітко відео цієї днюхи, де Микита Тютюник, Тірин, хоч він зараз честь йому хвала бореться за Україну на фронті, я нічого не можу сказати про нього в цьому плані погано. Ну, він був присутній на дні народження Кирила Стрімоусова, святкуванні його 45-річчя. Так що він у співпраці з Кирилом Стрімоусом знаходиться. Тому все це бред, якби, і це спроба дискредитації, а точніше цілеспрямована дискредитація зі сторони співробітників ФСБ, всі ці інформаційні вброси і вкиди. Тому що буквально в кінці травня місяці мені слідчий з головного слідчого комітету сказав, оперативники ФСБ хорошо попрацювали в Херсоні на твоїй дискредитацію. Так само вони активно працюють над дискредитацією Сергія Цегіпи в «Новій Каховці». Тому що вони змусили його записати відео, де він говорить «Слава, слава Україні в составі Росії». І до мене заїжджав в камеру одна людина якби, з «Нової Каховки», і ми заговорили за Сергія Цегіпу. Він каже, так Сергія ж Цегіпу відпустили, він ж виїхав в Росію. Я кажу, як він виїхав в Росію, його відпустив. Та отак ми бачили ж відео, де він перемітнувся і перефарбувався. Друзі, якби, ведеться цілеспрямована кампанія ФСБшників проти активістів, хто працював. І хто починає підхоплювати цю кампанію, то свідомо чи несвідомо працює на ворога. Мій телефон буквально 7 березня знаходився в руках ФСБ. Я його не бачив 7 березня, тому хто з нього куди виходив, я не знаю. Хто до чого під'єднувався, хто яку інформацію розсилав, я теж не знаю. 7 березня по 14 лютого я знаходився в абсолютному інформаційному вакуумі. У мене не було ні зв'язку з зовнішнім світом, у мене не було ні адвоката, ні мої рідні не знали, де я знаходжусь, ні активісти не знали, де я знаходжусь, ні офіційні органи влади не знали, де я знаходжусь, ні поліція не знала, ні СБУ, ніхто не знав, де я знаходжусь. Тобто я тримався в режимі особливої секретності, і всі зовнішні події від мене теж приховувалися, якби, ну так, інколи зрідко просочувалася інформація, хто на візи їжджали, те саме. Тому, я думаю, дав достатньо пояснень з приводу того, що там якоїсь там співпраці зі Стрімоусом, чи якоїсь співпраці там ще з російськими. Хто хоче мені дорікнути і сказати, що я проросійсько налаштований, то хай публічно опублікую хоч одне відео, де я був би хоч на одній проросійській акції, чи хоч один мій один проросійський заклик.
я змушений просто це говорити, тому що інформація йде на такому рівні, що навіть якби в Києві багато людей і навіть керівників медіаканалів заявляють про те, що я ж ліпший друг, ліпший коріш Кирила Стрімоуса. Кирилом Стрімоусом у мене ніколи дружби не було, буває іноді взаємодія, так само, як ця взаємодія була у нас корпуса, так само, як ця взаємодія була у Колихаєва, так само, як ця взаємодія була інколи у представників З команди в Херсонській області на різних заходах, акціях, де він був присутній як блогер і транслював якби, те, що стосувалося життя області, не торкаючись питання те саме. Про мою українську позицію ви можете спитати і у Галини Ковальової, і можете спитати і у інших якби, херсонських активістів. Вони люди